У місті створено стратегічний запас продуктів і палива для забезпечення екстрених служб Нацгвардії і правоохоронців, інформує об'єднаний штаб територіальної оборони Кривого Рогу. У закладах освіти, міста, шкільних їдальнях та дитячих садках створений двотижневий запас продуктів харчування для забезпечення харчування патрульної поліції, Нацгвардії, бійців військової частини 3011, представників тероборони, які зараз працюють у посиленому режимі. Також у місті створений резервний запас пального для забезпечення екстрених служб, швидких, поліції і Нацгвардії. Для цих потреб зарезервовано 150 тонн бензину та 150 тонн диспалива. Сьогодні на автозаправних станціях міста великих черг не спостерігається. Про те, як пройшла ніч, повідомив заступник начальника об'єднаного штабу терзахисту Олександр Вілкул. Для Кривого Рогу ніч на 26 лютого минула стабільна, але відносна. Не все можу писати. Ми зміцнюємо оборону. Прошу всіх посилити пильність про будь-яких підозрілих осіб, пересування, літальні апарати відразу повідомляти на 102 і міську лінію 1520.